I'm in there flipping things. I bet these women that it's all about a team, trotting and dipping, man. So did you wanna join the team? Now tell me, little bitch, man. When I saw her walking down the street, she looked so fine. I just had to speak. I asked her name, but she turned away as she walked. All that I could say. Кольоровим буде, таким, як кульки, що тримаєте в руках.
А ниточку, що з'єднює синули, ви відпустіть, не хай летить, небесно височить, крилатий птах. Шовті птики, це колір сонця, світла, золота, хай життя ваше буде світле, повне достатку і багатства. Кульки червоного кольору, кольору любові, кохання, хай по життєвих шляхах завжди поруч із вами іде кохання. Зелені кульки – це колір життя, оновлення. Залишайтеся завжди молодими, повними сил, прагнень до кращого. Кульки блакитні, кольору мрій, надії. Тож мрійте, кохайте, прямуйте до кращого. Хай все буде, як у мрії, як у казці.